Неси! Ветрана, насувайся! Коктейлі є? Коктейлі! Така українська революція. Весела. Зніми себе. Чуєш бойові, Дмитро? Чуєш? Я бачив хлопця і впав. Я знаю, я мертвого тащив. Що ти мені будеш розказувати? Я йшов по крові, так що ти мене хочеш дивувати зараз чимось? Ти думав, що це так просто. Прийдемо на Майдан, постоїмо просто і все, і поїдемо назад. Я так не хотів, я хотів зразу йти вперед. Голову сягнеш, дорог, добре сказати! Мамі щось скажи. Скажи щось мамі. Мамцю, чекай мене, скоро буду. Ні, на майбутнє. А якщо не буду? На майбутнє. Що на майбутнє? Досягнув. Визволив. Від бруду приїду. Разом ми сили. Не я один, а всі. Такі, як я. І такі, як тато наш любий. Тільки в проході людей. Який привозить таких, як ми. На Майдан. Коктейля якогось туди. Та зараз я Антона чекаю, він має зі мною бути. Де він? Я не знаю, загубився. Я от переживаю, де він. Він нього коктейлі, він має зі мною кидати. Банду на йолку. Він десь напевно ззаду, але нічого зараз підійде. Він стріляє сюди! Ти! Ти! Він стріляє в прохід! Не виходь! Не ставати в прохід! Не виходь в прохід! Стукай, Дмитро. Що? Стукай по щитуні. Та хочеш стукати? Зроби щось для революції. Та от, знімаю тебе. Цього недостатньо. Зараз їх пристрелять. Поможи підняти. А? Поможи підняти. Вон, диверсійна група забігла. Треба до того місця висувати. Голову вже висунули! Все, голову! Не! Відбили Майдан, зараз біля цього інституції. Давайте сюди підтягнути!
Алло. Я на Інститутській, само переду. На Інститутській. Зараз я не чую. Українська революція, вона така. Я не чую тебе, повтори ще раз. Да-да, я не чую, повтори ще раз. Я не чую. Та не стоїть. Не чую. Кого? Знаю, знаю. Знаю. Все нормально. Що він? Він відіспався, встав. Вже тобі можу щось сказати. Кажи мамі два слова. Тихо встав. Алло, тільки що встав. Зараз ми з татом цей вітальні їмо. Коротше, Мойсей Василь Михайлович він. Мойсей Василь Михайлович. Ти що любиш? Мойсей. Та я чув, що ти щось там типу, наші не їсти. А ти де? Мам, я хочу, щоб ти... Сука! Мам, цілу. Я тебе люблю, я тебе... Йоу, все. Сюда! Стой, не ламай мостри! Не ламай мостри! Не ламай мостри! Все, было. Давай сюда! Аккуратно! Що він там робить? Його ж зараз там пристрелять. Ти перестаньте знімати це. Серйозно. Дмитро, ти все хочеш? Я не просив це знімати. Не знімай це, будь ласка. Ти хочеш потім це мамі показувати? Якщо, звісно, ми з тобою виживемо. Хлопці, вони ззаді! Бля. Я ззаді.